Десятикласниця Марина майже рік працювала над своїм зовсім не дівочим винаходом. Учениця Малої академії наук презентувала розробку, що збільшує швидкість, а відповідно і дальність польоту снарядів. Ідея вже викликала чималий інтерес компаній, що працюють у військовій промисловості. Я представляю електромагнітний прискорювач мас з осьовим обертанням снаряду, який зможе пришвидшувати рух виліту снаряду до великих швидкостей за рахунок взаємодії електромагнітних полів. Ми пришвидшили рух виліту снаряда від 11,5 метрів за секунду до 41 метра за секунду. Полегшити побут військовослужбовцям, що зараз служать в зоні АТО, покликаний і цей не хитромудрий, але вкрай важливий прилад. Спеціально сконструйований генератор за допомогою однієї свічки дозволить освітити, наприклад, військовий намет. Будь-яке тепло можна за допомогою мого пристрою перетворити у електричну енергію. І за допомогою цього приладу, наприклад, можна зарядити акумуляторну батарею телефону, і далі може там зробити якийсь дзвінок. Цей прилад привертає увагу яскравою картинкою. Це потенційний аналог сучасним проекторам і телевізорам – повнокольоровий дисплей. Завдяки своїй конструкції він набагато дешевший. І при цьому за технічними характеристиками нічим не поступається подібним приладам. На його розробку Олександр витратив рік. І тепер модель радує 16 мільйонами кольорів. А дані для відображення передають в онлайн-режимі. Сам повнокольоровий дисплей працює за принципом інертності. Це особливість зору, за якої ми ще продовжуємо бачити який певний подразник, який діє на наше око, навіть якщо він вже зник. Тобто фактично ця планка, вона ж не може знаходитися одночасно в усіх точках простору. Тобто світлодіоди знаходяться одночасно лише в одному місці простору. Але завдяки інертності, до того часу, як конструкція прийде повний оберт, ми ще бачимо перед оком те зображення, яке виводилось протягом всього оберту. Український інтелектуальний потенціал слід розглядати як найважливіший стратегічний ресурс країни, вважає секретар РНБО Олександр Турчинов. Він оглянув виставку і заявив, що подібні винаходи допоможуть дати відсіч будь-якій воєнній агресії. Для того, щоб гідно представляти країну в нових обліях, ми повинні протиставити жорстокості, грубій силі, агресії наш інтелект, нашу віру, наше переконання. Сьогодні інтелектуальний ресурс – це стратегічний ресурс нашої нації. І коли ми зможемо мобілізувати його, додавши організованість і дисципліну, саме тоді ми зможемо показати нову якість життя і існування нашої країни. Переможцями третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту Олександр Турчинов вручив нагороди та іменні подяки. Яна Мацієвська, Євген Савицький, UATV.